18 серпня. Що таке диво? Знаки та чуда, які зробив зо мною Всевишній Бог, уважаю за відповідне об'явити. Даниїла 3:32. Татусю, що таке диво? Запитала Любочка. Диво – це щось дуже незвичайне, те, що не може бути, але все ж таки відбувається, відповів тато. Це як? – поцікавилася дівчинка. Давай я тобі розповім про чудо, яке здійснив Ісус Христос, запропонував тато і почав свою розповідь. Навколо Ісуса зібралося багато людей. Вони уважно слухали вчителя. Згодом люди зголодніли. Учні запропонували Ісусу відпустити людей, щоб купили собі їжу. Але Ісус сказав: «Ви дайте людям їсти». Учні здивувалися, вони не мали їжі. Тоді Ісус попросив знайти хоч якусь їжу. Один хлопчик мав 5 хлібів і 2 рибки. Господь помолився над цією їжею, і її вистачило, щоб нагодувати цілу юрбу людей. «Я уявляю, як раділи люди», – промовила Любочка. «Так, справжнє диво завжди приносить радість», – сказав тато. «Татусю, я зрозуміла, що таке диво. Це коли Бог нам робить щось дуже гарне, і ми від цього стаємо щасливими», – зробила висновок дівчинка. Важливо. Ісус Христос багато творив чудес, зцілюючи людей. Прославив великого Бога,